вечора. Вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. І на початку стисло про основні події цього дня. Сьогодні до Миколаєва завітав міністр інфраструктури України, щоб перевірити, як в Миколаївському морському порту виконується постанова, яка набула чинності 8 вересня і спрямована на спрощення процедури флоту і вантажів в українських морських портах. Сьогодні у будинку вчителя відбулася щорічна виставка-презентація «Досягнення освітян». Батькам дошкільнят показали розвиваючі ігри, розроблені вихователями миколаївських дитсадків. Це портативна колонка на карті пам'яті, на якому записували самі голос, музичні твори, самі все робили. В Очакові урочисто відкрили всеукраїнський чемпіонат «Юний динамівець». Миколаївську область на чемпіонаті представляють більше 50 учасників. На наших соревнованнях дітки підростають і становляться далі, ростуть і повищають спортивне мистецтво. Далі про ці та інші події більш докладно. З 8 вересня набула чинності постанова Кабінету міністрів України номер 491. Вона спрямована на спрощення процедури флоту і вантажів в українських морських портах. Сьогодні міністр інфраструктури України та низка профільних урядовців перевірили, як виконується постанова в Миколаївському морському порту. І чиновники, і портовики називають постанову номер 491 серйозним кроком на шляху до регуляції діяльності вітчизняних морських портів. Ми переходимо вже к імплементації, реальної імплементації першої фази дерегуляції портової отраслі. Перша фаза була зв'язана з тим, що могло зробити на своєму рівні Міністерство інфраструктури, смежное министерство Минэкологии, сельского хозяйства для того, чтобы сделать более конкурентной нашу портовую отрасль, для того, чтобы дерегулировать те исторические бюрократические наложения, которые исторически создавались. Головна суть вищезгаданої постанови у радикальному спрощенні процедури оформлення вантажів контролюючими органами в пунктах пропуску через державний кордон у морських портах. Досі постійними гостями на суднах, що прибули або прямують за кордон, були, крім прикордонників, митники, санітарно-епідеміологічна служба, ветеринарно-фітосанітарна, а також екологічна інспекція. Тепер автоматично перевірятимуть судна лише прикордонники. Решта – тільки в разі виникнення позаштатної ситуації. Спрощується і низка інших процедур. Я часто бував в Україні, приходив до вашої країни багато років, але те, що я побачив цього разу, мене збентежило. Я побачив, що для гостей створені найкращі умови, схоже на те, що я зустрічав в Європі. На зустрічі з представниками підприємств, що працюють в Миколаївському морському порту, йшлося про деталі впровадження нововведень. Відзначали, що митна служба не надто радісно зустріла зміни в процедурі. Але для того і влаштовуються такі дискусії, щоб спільно досягти найкращого результату. Я думаю, що півроку, рік треба нам буде активно маркетувати це, щоб всі почули, повірили, що дійсно воно так є, і повірили не лише судновласники, а й бізнес. Тому що бізнес у нас трохи цинічний, бізнес не вірить. Навіть коли чорним по білому написано, бізнес каже, ну, поживемо, увидим. Тобто нам бізнесу треба довести, що це реально буде працювати. Це не на один день, не на два дні, а там важливо подивитися, як 30-те, 100-те судно буде проходити ці процедури. Докладніше про це поговоримо в найближчій передачі «Діловий вісник» в понеділок 14 вересня о 20:00. Федір Бондар, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Як триває процес децентралізації в Миколаївській області? Перспективи, очікувані результати і недоліки обговорювали учасники дискусії, яка відбулася сьогодні. До участі запросили сільських та селищних голів, представників районної влади, ініціаторів процесу, а також критиків реформи. Серед організаторів зустрічі – представники швейцарсько-українського проекту «ДЕСПРО», місцевий офіс реформ, а також громадська організація «Інститут розвитку територій». Представники останнього, по суті, і є авторами реформи в тому вигляді, в якому її пропонують громадам. Самі розробники кажуть, що децентралізація в цілому має три ключові складові – фіскальна реформа, введення префектури та зміни адміністративно-територіального устрою. За основу створення проекту реформи враховували не лише польський досвід, як прийнято вважати,
Скандинавські країни в цьому плані, як виявилося, нам ближче. Там, до речі, свого часу добровільно об'єдналося лише 5% громад, після чого було прийнято рішення про примусове проведення реформи. Також вивчався досвід Прибалтики. З досвіду Прибалтики це не можна допускати об'єднання як попало. Ну, тому є таке поняття, як перспективні плани, навколо яких б'ються там і інсинуації різні ходять. Насправді це бачення держави оптимальної конфігурації адміністративно-територіальних одиниць. Швейцарсько-український проект ДЕСПРО стартував в нашій країні ще в 2007 році. Він виконує два основних завдання – формування моделей децентралізації надання послуг та підтримку реформ децентралізації. Проект працює лише в 5 областях України, серед яких Миколаївщини немає, через обмежений бюджет. Втім, консультативну допомогу ДЕСПРО надають всім бажаючим. Ми пропонуємо підхід, модель, алгоритм, і це можна користатися в будь-якому регіоні України. Все це є на нашому сайті, по-перше, а по-друге, ми зараз дуже широко користуємося таким інструментом, як онлайн-навчальні курси, власне, саме управління проектами, написання проектів, реалізації проектів, менеджменту проектів, до яких можуть залучатися будь-які люди. Серед тих, хто сьогодні взяв участь в дискусії, охоче звернувся по допомогу до столичних гостей – представники Куцурубської сільської ради Очаківського району. Після приєднання Іванівської сільради вони стали першими в області, хто наважився почати реалізацію реформи. Хоча поки що питань більше, ніж відповідей. Результат є, що ми вже на вибори йдемо як об'єднана громада, у нас будуть вибори по-новому, але є проблема, ми ще до кінця не знаємо про фінансування цієї громади. Так як ми пішли за перспективним планом і до кінця ми ще не знаємо, буде у нас подоходний, не буде. Ми очікуємо, коли у нас роз'ясниться. Розумієте, об'єднання пройшло, а самого завершення процесу, яким чином буде об'єднання цих сільських рад, ми не знаємо. Про те, як триває процес децентралізації в Миколаївській області, а також про певні недоліки реформи, про які кажуть її критики, ми докладніше розповімо в програмі «Крапки над І», яка вийде в ефір у неділю о 19:00. Марія Савицька, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Вже другу добу на полях біля села Чаусове-2 триває конфлікт між товариством з обмеженою відповідальністю «Партнер Агро» і агрофірмою Корнацьких. Протистояння розпочалося 8 вересня через врожай. На полях, які незаконно зайняла агрофірма Корнацьких, сталося зіткнення між працівниками агрофірми і представниками охоронної фірми, найнятих підприємством «Партнер Агро» для охорони полів. Напередодні ж вранці працівники фірми «Партнер Агро» вийшли на поле трьома комбайнами зібрати врожай кукурудзи. Співробітники агрофірми заблокували один комбайн, а також озброївшись палицями і каменями, напали на охоронців, найнятих «Партнер Агро». При цьому варто відмітити, що перші камені полетіли саме з боку працівників агрофірми. Також під час сутички агрофірма Корнацьких використала трактори, якими мало не давила людей і співробітників правоохоронних органів. Крім того, побиті декілька машин працівників охоронної фірми. Після цього «Партнер Агро» зупинив прибирання кукурузи, почались переговори з представниками міліції і прокуратури, в яких представники агрофірми Корнацьких участь брати відмовились, попри те, що були запрошені до діалогу. На даний момент міліція проводить перевірку, за результатами якої буде дана правова оцінка діям порушників. На поля в якості підкріплення прибули співробітники міліції із Миколаєва. Вони утворили два кордони і несуть службу до остаточного вирішення конфліктної ситуації. І як повідомлялося раніше, за право обробляти землі під Чаусовим-2 борються два великі сільгоспвиробники – агрофірма Корнацьких і партнер Агро. В основі поля були засіяні саме агрофірмою Корнацьких. Раніше, в 2013 році, на цих же полях вже сталися зіткнення із застосуванням холодної і вогнепальної зброї, в яких з обох боків взяли участь більше 400 осіб. Десятки людей тоді отримали поранення. Основою для конфлікту також послужило збирання врожаю. І голова
облдержадміністрації Вадим Єріков закликав учасників конфлікту у Чаусовому-2 припинити будь-які провокаційні дії. Відповідну заяву він розмістив на своїй сторінці у Фейсбуці. Далі цитую. «Закликаю учасників конфлікту в Чаусово-2 припинити провокації. Усі спори повинні вирішуватися не кулаками, а в правовому полі. Я вже направив звернення в обласну юстицію з проханням максимально об'єктивно оцінити дії працівників виконавчої служби Первомайського району. Сподіваюся на оперативне реагування по даній ситуації. Якщо будуть виявлені порушення з боку виконавчих приставів, вони повинні понести покарання відповідно до закону аж до звільнення». Кінець цитати. За відібраний телефон – 4 роки позбавлення волі. Таке покарання може отримати житель Миколаєва, який пограбував іноземця. Вночі до наряду батальйону патрульної служби міліції надійшов сигнал про пограбування іноземця. 32-річний житель обласного центру запримітив свою жертву в одному з барів на вулиці Радянській. Запропонував гостю міста випити по чарці. Той відмовився. Вже сп'янілий чоловік продовжував настирливо пропонувати відпочиваючому свою компанію. Після категоричної відмови іноземця спілкуватись з настирливим відвідувачем, чолов'яга схопив зі столу телефон незговірливого гостя та чкурнув у темряву. К нам обратился гражданин Турции, который пояснил, что неизвестный мужчина свободным доступом открыто завладел принадлежащим ему мобильным телефоном Samsung светло-белого цвета, который лежал на столе, и скрылся в неизвестном направлении. До місця інциденту правоохоронці прибули швидко і вже разом з потерпілим відправились на пошук грабіжника. Але той далеко тікати не став. Вирішив відсвяткувати успіх своєї справи вже в іншому розважальному закладі на перехресті вулиць Московської та Адмірала Макарова, де його і знайшли правоохоронці разом з потерпілим. Зловмисника затримали та доставили до відділку міліції Центрального району. Мобільний телефон у грабіжника вилучили та повернули власникові. За даним випадком, слідчим відділенням розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 186 Кримінального кодексу України – грабіж. Зловмисникові загрожує покарання від штрафу до позбавлення волі на строк до 4 років. Наталія Ічкалова, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем та подій цього дня. Щорічна виставка-презентація «Досягнення освітян» відбулася сьогодні в будинку вчителя. Традиційно на ній були представлені розвиваючі ігри та посібники для дошкільнят, розроблені вихователями миколаївських дитячих садочків. Вже більше 10 років на початку вересня відбувається виставка, в ході якої вихователі миколаївських садочків мають змогу показати широкому загалу свої розробки і досягнення, які сприяють вихованню дітей раннього віку. Тут можна побачити виключно авторські музичні дидактичні ігри, які допомагають малечі по-іншому сприймати оточуючий світ і більше його пізнавати. Це наша дидактична гра, вона називається «Планета – наш рідний дім». За допомогою цієї гри ми вчимо дітей елементарних знань про планету Земля. Саме про те, що глобус – це макет Землі, що є моря, океани і суша, називаються континенти. Привіт! Я Сонечко Бонечко. Любите музику? Тоді пограйте зі мною. Це музична мозаїка від Сонечка Бонечко. Сонечко Бонечко грається з дітками, вони складають візерунок мозаїки і відповідають на музичні запитання. Це портативна колонка на карті пам'яті, на якому записували самі голос, музичні твори, самі все робили. На виставці презентації представлені ігри, які розвивають не лише слух і мовлення, а й дрібну моторику рук малечі, увагу та зір. На виставці представлені фотоматеріали в номінаціях «Ми маленькі казачата» і «Відкрий дитині світ природи». Також на виставці ми маємо можливість ознайомитись з дидактичними посібниками, іграми, теж в номінаціях «Дивограй» і «Природа». Вікнову природу. Освітяни наголошують, що дошкільні установи – це база наших шкіл та позашкільних навчальних закладів. На їх основі йде розробка програм для дітей старшого віку. Завжди ці виставки проходять з метою не тільки презентувати досвід, але й обмінятися думками, напрацювати ті напрямки роботи на наступний навчальний рік, повідомити громадськість батьківську про те, які досягнення є в реалізації базового компоненту дошкільної освіти.
Ця виставка – лише початок звітної конференції освітян, яка триватиме протягом наступного тижня. В її рамках відбуватимуться майстер-класи, круглі столи, наради та інші заходи. Наталія Якобсон, Ігор Дорошенко. Телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині розпочато реалізацію міжнародного проєкту «Реформа ВІЛ-послуг в дії». Представники агентства США з міжнародного розвитку презентували проєкт на зустрічі із заступником голови облдержадміністрації Оксаною Янішевською. Міжнародний проєкт «Реформа ВІЛ-послуг в дії» впроваджено в 2013 році. Він включає 8 регіонів України з високим рівнем розповсюдження ВІЛ-СНІДу. І Миколаїв, на жаль, входить до переліку таких міст. Ми традиційно останні 5 років займаємо 2, 3, 4 місце по захворюваності, по поширеності серед регіонів України. І з великою радістю ми сьогодні приймаємо на робочу зустріч керівництво проєкту. Це перша робоча зустріч обласної влади з представниками проєкту. Співпраця тільки розпочинається. Проєкт розрахований в першу чергу на людей із так званої групи високого ризику. Це споживачі ін'єкційних наркотиків, надання їм послуг з лікування, догляду, соціальної підтримки. Тому ми сьогодні будемо на зустріч запрошувати, будуть брати участь у зустрічі не тільки представники медичної галузі, а також працівники департаменту охорони здоров'я, департаменту соціального захисту населення. Проект «Реформа ВІЛ-послуг в дії» фінансується агентством США з міжнародного розвитку. Його основна мета – покращення надаваних послуг ВІЛ-інфікованим пацієнтам. У программы три основных направления. Это политика стратегическая, то есть разработка стратегии в сфере борьбы с ВИЧ-инфекцией. Второе направление – финансовое направление, разработка систем финансирования, способствование развитию реформ в системе финансирования. И третье направление – это усиление кадрового потенциала, кадрового обеспечения. Директор проекта наголошує, що кінцеве завдання – забезпечити стійке надання послуг у сфері ВІЛ навіть по завершенню проєкту. Ми з великою радістю і вдячністю сприймаємо будь-яку допомогу, яка орієнтована або направлена на таку проблему, про яку ми сьогодні будемо говорити, ВІЛ-СНІД, розповсюдження в Україні. Ми знаємо, що статистика не дуже гарна, на превеликий жаль, проблем існує дуже багато. Проєкт розрахований на 5 років. Він вже розпочав роботу у Дніпропетровській, Львівській та Полтавській областях. І відтепер Миколаївська область також задіяна в його реалізації. Представники агентства США з міжнародного розвитку вже долучились до розробки обласної програми протидії ВІЛ-інфекції СНІДу. Наталія Якобсон, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні, 9 вересня, поруч із Центром надання адміністративних послуг відбувся вуличний флешмоб з метою інформування населення про надання безоплатної вторинної правової допомоги. Захід організовано головним територіальним управлінням юстиції Миколаївській області спільно з регіональним центром з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Нагадаємо, що з 1 липня поточного року в області розпочали роботу 3 центри, що надають таку допомогу. Ми бачимо, що громадяни потребують безкоштовної правової допомоги з боку держави, але дуже велика кількість громадян, які не знають, куди їм звертатися в разі необхідності отримання допомоги. З цією метою, щоб громадяни були проінформовані про діяльність даних центрів, ми сьогодні на вулиці серед прохожих роздаємо інформаційні буклети. Основні клієнти центру, які потребують захисту порушених прав та свобод, малозабезпечені громадяни. Є звернення і від учасників АТО та членів їхніх родин. Зв'язано з людьми, що не знають своїх прав, люди не знають можливостей. Не скрою, є факти бюрократичного відношення. Ну, ви ж розумієте, все воно може бути. От тільки сьогодні ми були в Союзі афганців, які теж займаються. Оказується, дуже багато жалоб, але вони самі по собі намагаються їх вирішити. Ті самі по собі, хоча у нас є всі можливості, адвокатура, опитні люди, опитне писання ісків. Тому, якщо ми об'єднімо ці зусилля, то воно буде ефективніше і краще. Чимало миколаївців, отримуючи буклети, зізнались, що про такі послуги навіть не чули, але тепер ними користуватимуться. Це дуже потрібно, тому що не всі зараз можуть заплатити. Особливо пенсіонери. Так, за адвоката або ще чогось узнати.
И тем более, когда приходишь в какие-то организации, что-то обращаешься, тебе же там не говорят все законы, которые приняты новые, или какие-то еще. И мы же их не знаем абсолютно. Мы даже не знаем, правду нам говорят. Під час флешмобу громадянам також роз'яснено і інші новації, впроваджені Міністерством юстиції України, та надано невеличкі консультації. Ганна Стаднік, Андрій Заворотній, ТНН. Миколаїв є одним з чотирьох міст, де стартував проєкт «Скаути для України». Направлений він на допомогу дітям-переселенцям з зони АТО. 22 учня загальноосвітньої школи номер 19 вже отримали подарунки. Всього їх отримають 150 дітей. Зазначимо, що даний проєкт почав діяти весною цього року. Його організовано спільно з скаутами з Бразилії, Панами та України. В этом проекте бразильские скауты, панамские и украинские, собирали деньги методом вот, покупки вот таких вот нашивок. Были изготовлены такие нашивки, путем продажи которых бразильские и панамские скауты получили деньги, которые они переслали нам, чтобы мы, вот первая часть проекта, это покупка школьных принадлежностей для детей-переселенцев. В дальнейшем будет еще реализован проект ко Дню Святого Николая, где тоже будет праздник, и мы будем вручать деткам подарки, сладости. А также летом мы планируем сделать большой лагерь со всех участников, где тоже будем, оздоровление будет для детей и активный отдых. А декілька найбільш активних учасників скаутського руху матимуть можливість безкоштовно поїхати до Бразилії та познайомитись з місцевими скаутами. Сьогодні ж діти дякують за подарунки та мріють лише про одне. Моя мечта, щоб там закінчилась війна. Щоб скоріше закінчилась війна. Ганна Стаднік, Сергій Єрмаков, ТНМ. А тим часом демобілізовані бійці, котрі більше року були в зоні проведення антитерористичної операції, повертаються додому. До Миколаєва на полігон «Широкий лан» прибув перший ешелон із хлопцями 28-ї механізованої бригади. Бійців прийшли зустрічати волонтери, котрі весь час перебування хлопців на передовій не залишали їх без підтримки та своєї уваги. Саме головне – це те, що, слава Богу, хлопці повернулися живі і здорові. Ждемо наступних, які в путі, будемо зустрічати. Пусть знають, що ми їх любимо, ждемо, допомагаємо. І раді, що наконец-то прийшов той довгожданий дембель. Військовослужбовці 28-ї механізованої бригади по кілька місяців не бачили рідних та близьких. Я іменно 4 місяці не бачив рідних. 8 місяців. Ой, дуже хочемо, дуже чекаємо. Аж сльози наворачуються. Так, дуже. Ще поїхати планувати? Я так, тому що у мене ще служби 8 місяців. А у мене як вийде? Буде повістка, скажуть, значить треба. Та перш ніж думати про повернення на фронт, хлопцям слід добре відпочити, обійняти рідних людей та згадати, яке воно – мирне життя. Наталія Якобсон, Вікторія Кушніренко, Сергій Єрмаков. Телевізійні новини Миколаївщини. 16 шкільних команд з міст та районів Миколаївщини зібралися сьогодні в обласному центрі. У Миколаєві відбувся другий етап всеукраїнської спартакіади серед допризовної молоді з військово-прикладного багатоборства. Близько 160 хлопців 14-16 років зібралися у Миколаєві, щоб з'ясувати, хто має представляти нашу область на заключному етапі всеукраїнської спартакіади. У програмі змагань – 5 спортивних дисциплін. Потягування на прикладні, метання гранати F1 на дальність, стрільба з малокаліберної винтовки і біг 100 метрів, 1000. У нас учні дійсно високого рівня, ми чекаємо сьогодні нових рекордів. Серед почесних гостей заходу були не лише керівники адміністрації, управлінь та депутати місцевих рад, а й учасники бойових дій, які зараз тривають на сході країни. Хотим рассказать, как важно в наше время тяжелое сейчас заниматься чем-то полезным, спортом, вести активный образ жизни, потому что это все в будущем будет помогать нашим ребятам становиться в жизни, находить правильный путь и в будущем становиться достойными защитниками нашей Родины. Юнаки готовы в будущем защищать свою батьківщину в разе потреби. Армия требует военных, и я думаю, эти соревнования как раз помогут подготовить качественных военных, которые знают свое дело, которые в любой момент могут защитить свою Родину. А поки що хлопці займаються улюбленими видами спорту і намагаються перемогти не лише своїх суперників, а й самих себе.
Занимаюсь на данный момент воркаутом. Это уличный спорт, турники, брусья. Ну, и также я развиваю в Первомайске этот спорт. Ну, прогрессирует. Ну, выходим на достаточно высокий уровень. Вот буду ехать в Сербию через 2 месяца, также по воркауту. Мне интересно, я хочу быть всегда первым. Я хочу, чтобы участвовать в разных соревнованиях, занимать призовые места. То есть я стремлюсь быть лучше, чем я был. Всеукраїнський етап змагань відбудеться у Житомирі наприкінці вересня. Олена Пономарьова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І в Очакові відбулось урочисте відкриття всеукраїнського особисто-командного чемпіонату фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» із дзюдо. Юний динамівець. На заході побували і наші кореспонденти. Фізкультурно-спортивне товариство «Динамо» – одна з провідних спортивних спілок України, що існує з 1924 року. Чемпіонат «Юний динамівець», в якому бере участь молодь 14-16 років, традиційно проходить в Миколаївській області. Цьогоріч у чемпіонаті бере участь 18 команд. Майже з усієї України, а це більше 200 учасників. На наших соревнованиях дітки підростають і становяться далі, ростуть і повисають спортивне мастерство. Но самая главная задача общества «Динамо» среди детей – это отвлечь их, отвлечь от улицы, от негативных последствий, сделать детей здоровыми, крепкими, и чтобы они могли в дальнейшей жизни своей, могли дальше идти, участвовать. Участь у змаганнях беруть 35 кандидатів у майстри спорту, 111 спортсменів першої категорії та чемпіонка світу зі дзюдо 2015 року Дарина Білодід, місто Київ, якій було надано почесне право підняти державний прапор України. На урочистій церемонії були присутні представники УМВС України, зокрема заступник начальника відомства Миколаївської області, полковник міліції Євген Ковтун. МВД України Миколаївської області приймає активне участь в проведенні цих соревновань, оказує всячеську допомогу обществу «Динамо» в проведенні цих соревновань, обезпечує охрану даної бази відпочинку. Суддя міжнародної категорії, заслужений тренер України Валерій Барський розповів, що Миколаївську область на чемпіонаті представляє більше 50 юнаків, які впродовж 3 днів будуть змагатися зі своїми однолітками за право першості. Дуже радно, що дане соревнування з кожним роком приобретає більш, скажімо, качественний рівень, з кожним соревнованням росте. Ребят з Южного Українська, з Миколаєва приїхати сюди на нашу базу, перевірити свої сили, побачити, як борються настоящі майстри, ну і стремитися до їх рівня. Катерина Лисюк, Антон Небіс, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми хотіли сьогодні вам розповісти. Наостанок бажаю приємного вечора, лише гарного настрою та позитивних звісток. До зустрічі вже завтра о 8 ранку.